Ох, і гарно ж було колись у нас на Україні, на нашій славній Кам'янщині. Та було, як завершать усі польові роботи, та зберуть гарний урожай, села кипіли. Всі поспішали на ярмарок! Що ж він мені сказав? А що ж він мені сказав? А
побачила Тараса, він хотів поцілувати, а я не далася. Він хотів поцілувати, а я не далася. Він хотів, він хотів, він хотів, він хотів, він хотів поцілувати, а я не далася. Притаскав люди добрі, цілий мішок лисів. Кому воно нужно на його? Де це ви взяли? Їздив до нашого старшого брата на заробітки. Та й що? Дружина послала, їдь, грошей немає. Нема за що то купити, не збав то. Поїхав. Приїжджаю, цілий місяць працювали на будівництві на якусь дачі, чи не знаю, що в лісі десь темному. Прийшло час розплати, вона прийшла, пані така. Молода така. Я це листя дала. Та каже мені, в мене грошей немає. Якщо хочеш, то бери, що в мене саме дороге. Та хай мене Господь помилує, щоб я це ще листя. Якби мій помельку притаскав листя, та я б і вбила мені стіл. Ну а я ж подивився, то що ж у неї саме дороге? А вона каже мені, а можу зняти трусики та дати. Кого? А я говорю, подивися, думаю, Боже мій, та нащо ж мені? То бери листя, бери листя, конечно. А мене вони вели, малі, на жінку великі. Та я взяв мішок оце з лавровим листям. А, труси жінці хотів привезти. Та й поїхав, ти думаю, ми хоч якусь копійчину оце ж торгую. Та скайте те листя, ніхто його не купить. Ти чули, коли труси я хотів жінці з Москви привезти? О, сусідко, і ви тут? І я тут. А де ж це ви пропали? Наче вас год цілий не бачила. Ой, сусідко, не повірите. Та ви що? Замучив мене чоловік роботою. Свині, кури, город, діти. Отако все заплуталося. А це зібрався на заробітки. А я бистренько собрала йому сумочку, вивезла на вокзал. Зібрала... І на ярмарок. Це ви кому дали? Оце я дала. А з чим це ви торгуєте? А оце, що не вспів випить. Кому? А що ж за віжа? Мовпак, бальзам трирічної вистойки. Добре, що не впав. Боже, що ж це воно за назва така? Оце ж такий, стояв годами. Найшов, випив, трохи осталось, привезла й вам. А це ще що таке? А це нова назва, запридух. Люди добрі, заприду! Що ж це воно ще таке? Це, кумонько, ти так не поймеш, треба попробувати. Попробуємо. Бо так ми це не поймемо. Так, приїдемо додому і попробуємо. Ні, не так. Ой, людоньки добрі, оце ж бургувала. Ви ніде мого мелька не бачили. Люди добрі, ви не бачили мого мелька. Омельку! Омельку! Омелька! Це ось коліція гроші. Да.
там гуляє. Та я вже ж ти вже, оце де ж ти вже, чому ти, слава Господи, бо чому ти не слава тобі, Господи! Мирамира, ну приймали на таке мені люди горе, всіх чоловіки, як чоловіки, а в мене п'яниця, ні дома хазяйство нічого не держа. Хотіли хоч козу невірненьку купити, і тут пропив геть усе, нічого. Ану, скажи їй, скажи. Оце вам, кумоварко, за те, що ви в райгороді на нашу варварку. Та ви що? Та так позорили його, так, оце вам за те, отак вам, так. До мила чоловіка, а ну, до мого. Ах, так було колись, нема чого гріха таїть. І з кубом були разочок, уже там у шинок забігли. Ну вже ж і ви ж такі хазяйки, не можете мене там прикрити. А ми все бачимо, все. Ах, ви ж язичниці такі. Шиночку напилася, капу розгубила, а додому повернула, ще й коза набила. Дома била чоловіка, вигнала із хати, і дикляти лить на цього капура шукати. Оп, от такої, як любила, так люблю, козаченька молодого на лишенько на біду. Топ-топ, чобітками, цок-цок, каблучками, у шиночок подалась, медову селом біжить до шиночку, добрий день вам, люди, хто поможе знайти капу, то мого річ буде. Буде сало з ковбасою, ще й кварта горілки, хто поможе знайти капу для моєї жінки. Оп-оп, отакої, як любила, так люблю, козаченька молодого на лишеньку на піду. Топ-топ, чобітками, цок-цок, каблучками, у шиночок подалась, медовухи напилась. Селом капура шукали, аж у кумовчинці, прибігає він додому, показує жінці. Це яка оце нечиста, де тебе носила, що у кума на городі капура згубила. Оп-оп, отакої, як любила, так люблю, козаченька молодого на лишенько на піду. Топ-топ, чобітками, цок-цок, каблучками, у шиночок подалась, медовухи напилась. Чоловіче, чоловіче, дурна твоя голова, я з кумами у шиночку медворілочку пила, а додому повертала, бігла через все село, може капу ненароком туди вітром занесло. Оп-оп, отакої, як любила, так люблю, козаченька молодого на лишенько на біду. Топ-топ, чобітками, цок-цок, каблучками, у шиночок подалась, медовухи напилась. Оп-оп, отакої, як любила, так люблю, козаченька молодого на лишенько на біду. Топ-топ, чобітками, цок-цок, у шиночок подалась, медовухи напилась. У шиночок подалась, медовухи напилась. Дівчатоньки, давайте ми по кому збираємося. Давайте будемо їхати, бо раніше переї закрити. Та ще й той поїзд дурнуватий такий, що то летить. Будемо їхати додому. Поїхали.